Не така, як інші вона. Те, про що соромляться говорити і тим більше показувати. Київська фотографиня Діана Андруник першою серед своїх українських колег втілила фотопроєкти з жінками, які мають особливості фізичного розвитку тіла. Зокрема, плями вітиліго, шрами від операції, відсутні кінцівки – все це 19 сміливиць не посоромилися показати фотохудожниці. І тим самим, каже Діана, дали приклад іншим жінкам, які мають подібні проблеми. Руслана Козиряцька побувала на унікальній фотовиставці. 19 історій героїнь фотопроєкту «Не така, як інші вона». Каже столична фотографиня Діана Андруник, вона прожила разом з ними. Хтось з дівчат знаходив її сам, когось знала. Вона декого рекомендували знайомі, як от Владиславу Яушеву, успішну викладачку. Ну, Діана вирішила мені запропонувати взяти участь в цьому проєкті. Ну, насправді, наше знайомство було дуже легким, дуже швидким, бо ми відзнялися, дівчата зробили мейк. У кожної жінки свої особливості. Хвороба метелика, вітіліго, алопеція, ДЦП, втрата кінцівки. Знайомство з Діаною дівчата починали задовго до зйомки. На такий індивідуальний підхід знадобилося 3 роки. За цей час авторка вивчила близько 500 історій. Звісно, головний критерій – це обрати історію дівчини, яка готова до цього. І та дівчина, яка любить своє життя, приймає себе, яка, власне, буде пропагандувати своєю історією любов до життя, до сприйняття самого себе, самої себе. Діана каже, воліла знімати дівчат ню, але оскільки зйомкою зацікавилося одне з глянцевих видань, то до роботи залучили один з українських брендів білизни. От і вийшло, що у такий спосіб творці проєкту ще й порушили тему інклюзії в українській б'юті-індустрії. Хочеться, щоб бачили їх наскрізь, такими, які вони є, природніми. Кожна жінка, ну, знаходить в собі якісь, скажімо так, несовершенства, там нам кажеться, що щось несовершенне, щось не так красиво. І от ці дівчатки, які сьогодні, ми яких бачимо на фотографіях, це дівчатки, які сильні духом, дуже смілі дівчатки, які піднімають цю тему о том, що можна бути красивою, независимо ні від чого. Серед відвідувачів фотовиставки знайшлося 2 чи 3 представники сильної статі. Втім, їх побачене вразило так, що передати емоції на камеру не відважився жоден. А от дніпровські паралімпійки впевнено заявили, теж не проти взяти участь у наступній серії фотопроєкту. Люди з обмеженими можливостями, якби вони сидять вдома, тому що чаще всього на нас люди реагують, як-то буває негативно. Ну, завжди знайдуться якісь люди такі. Благодаря таким проєктам зараз показують, що ми нічим не відрізняємося, по суті, від інших, і люди відносяться до нам намного проще. Таких мероприятий, на самом деле, не дуже багато проводиться, тому как было интересно посмотреть вот оборот, какой оборот наберет эта выставка. Фотовиставка триватиме до 2 листопада в арт-просторі «Флойд» і є безкоштовною. Найцінніше, кажуть організаторки, фідбеки від гостей, які переосмислюють і власні життя. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін. Новини на Д1.